Пасха на носі, а вікна не миті. До великодніх свят комунальники Дніпра чепурять місто. Перекопують клумби, висаджують кущі та квіти. Хто найактивніший та чи не заважає це їх основній роботі – в наступному матеріалі. Працівники Дніпроводоканалу з самого ранку взяли до рук сапку. Чепурять двір свого підприємства до Великодня. Весінній період – це є весінній період. Земля оживає, вся природа оживає. Тому якщо ми, травка вона піднімається, якщо ми не приберемо її, воно ж так все заросте і буде не дуже гарно. Тому ми боремося за красу, щоб були цивільні у нас того, коли воно все квітне, в той час треба працювати. Своєю територією не обмежились. Пішли наводити лад і біля храму, що поруч. Кажуть, все, аби містянам було приємно гуляти. Та й не приховують, така робота розслабляє, а результат тішить. Підкопуємо дерева, фарбуємо лавки, щоб люди могли відвідувати парк, насолоджуватись, не дивлячись на важкі часи, насолоджуватися природою. Все-таки весна, все квітне, і воно, спонукає нас до радості, до життя. До толоки приєднались і працівники Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми». Вдяглись потепліше, озброїлися лопатами, взяли до рук саджанці та пішли у двір. Чекаємо, щоб діти повернулися сюди, бо ми їх дуже любимо, ми скучаємо. Ми насадовили кущів, 5 дерев і багато-багато квітів. Щоб воно було насправді квітуче подвір'я, щоб діти радувалися. Радувалися кожному кустику і кожній квіточці. Підтримали імпровізований суботник і у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Барвінок». Відтак, у їхньому подвір'ї тепер буде квітнути молода яблунька та вічно зелений жасмін. Завжди доглядаємо за квітами, за територією, вбираємо. Особливо перед таким великим святом, як Пасха, ми приводимо нашу територію до порядку. Потрібно працювати, щось робити для того, аби наша країна була все ж таки квітучою, красивою. Наскільки наша країна буде квітучою та красивою, залежить від кожного з нас. Бо, як відомо, чисто не там, де прибирають. Кожна людина повинна підтримувати чистоту. Нашого возрасту я ніколи бумажку ніде не брошу. Тільки, це зараз, от, сигарети і курять, з машини бросили. Я навіть з конфети бумажку в кармані буду нести, поки... Где-то не это самое. Вот, ела конфету. Кожна людина повинна дбати про красу природи і її не нівечити. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».